5091 – це законопроєкт про захист інвесторів житла. Зрозуміло. Ну, ви знаєте, там тільки що, от я прямо його ознайомлювався з ним, уважно читав, перечитував, там є, безумовно, позитивні моменти. В першу чергу, там буде виключена процедура подвійного продажу квартир. Є інші позитивні моменти, але головним ризиком для інвесторів є на сьогодні те, що, по суті справи, їх гроші, які інвестуються в будівництво, вони не контролюються державою. Вони, по суті справи, контролюються виключно забудовником. І другий момент, або фондом фінансування, а часто це співпадається афілійовані структури, а другий момент – це той, що не заборонено цим законопроектом продавати, ну, так зване повітря. Тобто не вимагає він, щоб вже введений в експлуатацію об'єкт нерухомості продавався. Я можу сказати, що це може і не дуже добре, бо дійсно в Європі інші моделі. Але повірте мені, у нас могла би запрацювати така сама модель, але тоді, коли буде доступні кредити для потенційних девелоперів, щоб вони були за мінімальною відсотковою ставкою, і відповідні банки, які би могли гарантувати це кредитування і одночасно контролювати будівництво, тоді, якби це дійсно було 2-3% кредит, я думаю, що значно би це полегшило і гарантувало би захист інвесторів від того, що їм зможуть продати повітря. Тому це дуже пов'язано в першу чергу із кредитним ресурсом, безумовно, із непорозумінням із дозвільною документацією, починаючи з землі. Я переконаний, що це свідомо утримується такий певний хаос, в якому, на превеликий жаль, ці перевіряючі органи, починаючи з ДАБІ, завжди можуть собі спрацювати на свою користь, розумієте, якщо речі називати своїми іменами. Пане Олексію, вже є у нас запитання на Вайбері. Чи не зросте ціна квадратних метрів, зокрема в столиці, якщо цей законопроєкт ухвалять? Ну, дивіться, тут я би не сказав, що вона може зрости, бо, в принципі, вона все рівно регулюється попитом певною мірою. Сьогодні достатньо пропозиції. І я можу сказати одне, що якби мінімізувати всі корупційні складові квадратного метру, а їх дуже багато, повірте мені, якби дійсно повністю зробити прозорим і розумним систему видачі будови і підключення цих технічних умов до мереж електроенергії, тепла, води, відповідно, газу. Ну, я думаю, що це би дійсно вплинуло би тоді на ціну метра. Зараз дуже багато, значна частина цієї ціни, вона прихована від, ну, вона в сірій зоні, власне кажучи, і в корупційній так само, на превеликий жаль. Ми сьогодні також обговорюємо меморандум, який вчора підписали щодо добудови збанкрутілого банку Аркада у цих от об'єктів Еврика, Патріотика і Патріотика на Озерах. Власне, питання, за чий рахунок добудують житло, як мінімум там 5 чи 6 варіантів пропонують. Пане Олексію, на вашу думку, які варіанти найефективніші, хороше, можливо, питання, найреалістичніші? Безумовно. Ну, давайте проаналізуємо ситуацію. Багато років поспіль ситуація заходила в глухий кут. Там же сама Аркада, вже це не всі ж її об'єкти, вона їх так само вже в 7-8 роках вже брала від інших збанкрутілих забудовників. Знов таки Аркада працювала, вона, сам банк Аркада, по суті, був піонером взагалі цієї моделі, піонером створення фондів фінансування будівництва. Я дуже добре пригадую цей початок 2000-х років, як це все відбувалося. В мене, до речі, були дуже палкі дискусії, ну, на жаль, нині покійним Володимиром Поліченком, героєм України, який Київміськбуту очолював багато років, і який, власне кажучи, був ініціатором цієї фінансової моделі. Вона певний час працювала, дійсно, галузь будівництва вона розкочегарилася і пішла, але, на жаль, дуже багато спірних моментів. Тому
Що цей меморандум? Ну, в першу чергу, безумовно, правоохоронним органам треба шукати гроші, куди ділися гроші вкладників. Ніхто цього не інвесторів, ніхто не знімає це питання з порядку денного, бо в мене є розуміння, що дійсно були фінансові операції. Наскільки вони законні, я не беруся зараз стверджувати, хай суд визначається і слідчі. Але я так само розумію і власника Аркади, пана Палівода, він робив для себе запобіжні певні заходи, коли зрозумів, що в нього хочуть, по суті, на нього, і по суті, я вважаю, що на нього було рейдерську атаку створена з різних боків. В нього просто хотіли, ну, забрати його бізнес. Він оборонявся, в результаті ситуація зайшла в глухий кут, і сьогодні давайте розділяти, що робити з Палівода, з Аркада, з його активами, і як нам рятувати 11 тисяч інвесторів, які дійсно, вони ж не просто в зоні ризика, люди вкладали свої гроші. Я спілкувався, я був у них. Пане Олексію, хіба сам факт того, що підписали вчора цей меморандум, хіба він вже не гарантує вкладникам, що вони отримають такі свої квартири? Ну, повірте, мені хотілося б сказати, я оптиміст, да, хотілося б сказати, що він гарантує, але це меморандум поки що. Тому це великий крок, що як мінімум і всі ці органи влади, і СБУ, і Нацбанк, і МВС, розумієте, до речі, МВС дуже добре спрацювала, я входив в цю групу, і Мінрегіон, і з'явився інвестор, потенційний забудовник, ставиться груп. Але тепер постає одне питання, чим закрити дірку, яка є сьогодні в економіці цього проєкту? Бо якщо гроші кудись пішли, їх треба шукати, але вони ж не повертаються. Саме тому постає питання, або з боку держави, але це буде неправильно абсолютно, чого раптом ми мусимо з вами із державного бюджету в приватний цей проект заходити. Або треба дати певний інвестиційний ресурс у вигляді земельних ділянок і потенційних метрів квадратних для того, щоб забудовник міг, ну, заробити і покрити цю дірку. Розумієте? Тому тут головне, я би на місці влади зробив би дуже прозорий наглядову раду за цим, такий орган, розумієте, моніторингу за цим проєктом, для того, щоб дійсно ні в якому разі не дати наживатися на реалізації цього проєкту і контролювати, щоб дійсно інвестори всі отримали метри. Я все ж таки сподіваюся, що це дуже великий, хороший, позитивний момент, і він покаже, що можна рятувати такі об'єкти в великих кількостях, бо поодинокі будинки вже були, приклади, як добудовували. А це дійсно дуже великий об'єкт з багатьма, ну, 11 тисяч людей, можете зрозуміти. До речі, коли почали аналізувати, в Києві приблизно 50 тисяч людей знаходяться в приблизно такій же самій зоні ризику. І це так само величезна проблема. Тоді, пане Олексію, чи можемо ми стверджувати, що, наприклад, ухвала законопроекту номер 5091 про захист інвесторів житла може якраз таку ситуацію звести на нівець? Ну, тобто, що люди навіть не будуть в неї потрапляти? Ну, важко мені сказати, ні. Все ж таки законопроект цей, і він врегульовує, щоб не були, не з'являлися нові піраміди. І це вже непогано. Тому я думаю, що просто він може спрацювати в хорошому розумінні на реалізацію успішно цього проєкту під прапорами «Ставиця груп» пані Влади Мовчанової. Розумієте? Тому я тут скоріше бачу, що тут вони один спрацюють на інший. Але меморандум, він не є офіційним, ну, юридично закінченими документами. Все рівно треба визначити, і там будуть проблеми і з земельними ділянками, і з правом власності, як на землю, так і на пісок, який там є, так і на інші об'єкти недобудови. Там є проблеми з підключенням до мереж, в першу чергу ДТЕК. І одним словом, купувати людям меблі поки що зарано, треба спостерігати за ситуацією. От я можу порадити Аркаді, я їх дуже поважаю, люблю, я з ними спілкувався, їм є що захищати, і бо є що втрачати. Ну, їм розслаблятися не треба. Їм треба постійно бути згуртованими, щоб всі розуміли, що вони захистять себе. Мені їх настрій завжди подобався, і вони, ну, чи не така перша організована група, яка захистила свої інтереси. Тому я особисто однозначно буду допомагати їм моніторити і до кінця йти в цьому процесі, до ключа і своєї квартири, і меблів дійсно. Дякую. Це був перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Олексій Кучеренко.